Оскандалену каштанову алею на Казбеті засипають щебенем. Це неабияк збурило місцевих жителів. Вони підозрюють, власник магазину навпроти лаштує там парковку. Досі, нагадаю, вона там і була, але стихійна. Активісти як тільки не боролися з несовісними водіями. Урешті розпочали перемовини з керівництвом магазину, куди ті приїздять по закупи. Про долю алеї – Вікторія Хамаза. У березні за зброю проти несовісних водіїв були стовпці, у червні – шини. Перші канули в лету, другі посунули. Під час останнього протесту активісти домовилися з керівництвом магазину про перемир'я. Інакше – блокпост перед входом. Домовилися, що в двотижневий термін вони цю територію огорожують, озеленюють, висаджують рослини і обмежують паркування на цій зоні. І на алею таки прийшли робітники. Та їхня активність тільки збурила місцевих жителів. Мабуть, більше ніж півметра вони були обрубані. І ось таке коріння, тільки це маленьке, а це таке здорове. Тут воно лежало майже по всій території. Від такого озеленення каштанам лише шкода, каже природозахисниця Людмила. Вона пильнує роботи на алеї від початку. Відрізали коріння, засипали їх камінням, засипали зверху, я не знаю, чи там заливався бетон, чи земля, не зрозуміло, але було засипано повністю камінням і наверх поклали ось таке покриття. Газон роблять по-європейськи, переконує натомість директор магазину. Робітники постійно радяться із екологами. Ті були тут, переконує чоловік, не раз. Парковку теж на алеї не лаштують, попри усі чутки. Машини навіть фізично не зможуть сюди заїхати, тому що вздовж дороги будуть стояти клумби з квітами. Далі буде газон зелений, зроблений за європейським зразком, з використанням газонних решіток німецького виробництва. Переконатися наочно, каже керівник магазину, можна буде уже завтра. Тоді тут мають завершити усі роботи. Вікторія Курченко, Вікторія Хамаза, Василь Саєнко. Віка новини. А от у мерії це облаштування каштанової алеї в районі Казбету називають самовільним. Бо у власників магазину немає на це жодних дозволів. Ані затвердженої містобудівної документації, ані ордера на проведення земляних робіт, ані проекту. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав начальник міського управління інспектування Олександр Давиденко. Він доручив підлеглим усе там перевірити. За результатами на директора магазину склали протокол про адмінправопорушення. Його вже спрямували на розгляд профільної комісії.